Добрий вечір. Ми у прямому ефірі, і це програма «Під абажуром». Я хмельничанка. Я тут народилась, я тут живу, я тут працюю. І завжди з такою особливою увагою я ставлюся до статей, до книг, до картин, до фотографій, ну, в яких відображене моє рідне місто. Тому що, ну, часом через буденність ти не помічаєш деяких речей. Ти не все знаєш про історію свого міста. Ти не бачиш, чим воно живе. А от ті люди, які це представляють, вони бачать значно більше. І вони зупиняють ту мить. І ти можеш придивитися те, чого ти в повсякденному житті просто не помічаєш. Сьогодні я запросила у студію фотографа. Справа в тому, що нещодавно буквально у Хмельницькому музеї фотомистецтва відкрилася виставка «Місто як на долоні». І я захотіла познайомити вас з цим фотографом. Забігаючи наперед, я просто скажу, що виставка ця триватиме до 7 травня. А в мене сьогодні в гостях під абажуром Олександр Савенко. Добрий вечір. Добрий вечір. Олександре, ви знаєте, от я відвідувала виставку, я була на відкритті, я походила, подивилася, і однозначно я зрозуміла, що ваші фотографії – це не тільки те, що зафіксувала камера, це значно більше. Тобто ви пропонуєте вашому глядачеві фотографію не в тому сирому вигляді, ви маєте свої кольори до цієї фотографії, та? Ви маєте своє бачення, ви маєте свої акценти, я не помиляюся. Так, так воно і є. Угу. Я немножко придаю красоту іменно простому сюжетику, я немножко її розукрашую, даю сказочки і сказочності, щоб вона була, щоб вона цепляла глаз, щоб вона була приємна глазу. Тобто я там побачила якусь, знаєте, таку певну загадковість в цих фотографіях. І я собі подумала, чому? Ви любите фотошоп? Чи для вас це дійсно от витвір мистецтва? Фотошоп, безусловно, присутствує, тому що будь-яка фотографія відкривається через фотошоп. Якщо щось там треба щось зробити, то фотошоп в будь-якому випадку uh-huh. присутствує. Мінімально, без всяких там сложностей і каких-то сложних там что-то переделывать, нет. Вот так как есть, да, ну, может быть, чуть-чуть осветлить, немножко подкрасить. Угу. Немного, но не более. Я сказала нашим глядачам, що ми працюємо в прямому ефірі. У мене є фотографія за авторством Олександра Савенка. Сьогодні цю фотографію отримає наш глядач. Що це буде? Звичайно, ми за традицією поставимо вам запитання. І, звичайно, ви будете до нас телефонувати і давати відповіді. Але це буде трошечки згодом. Ми поки що поговоримо про фотографії. Навіть не поговоримо, а скоріше ми їх побачимо. Тому що хоча б частинку от тої фотовиставки, та, яку бачить наш глядач, який приходить безпосередньо у музей, ми зараз можемо показати у нашому сюжеті, щоб люди зрозуміли все ж таки, про що йдеться. Так? Давайте подивимося. Thank you.
Ну, ось це таке воно наше місто, таким його бачить мій сьогоднішній гість, фотограф Олександр Савенко. Ну, ви там звернули увагу, що він ще і автор музики, про це ми теж будемо сьогодні говорити. Я тепер зрозуміла, звідки пішла назва. Там в кінці ми побачили маршрутку та з назвою «Місто як на долоні». Так. Розкажіть про це. Це якраз у мене була така очередна вечірня вилазка. Именно весенний город после зимы, это я так выбираю момент. И вот стоял, нацелился, значит, на какую-то там улицу, и тут как раз проезжает маршрутка, и кнопочка стоит на автомате. Оно сфотографировало мы тогда, когда эта маршрутка была вот эта. Я сразу понял и увидел надпись, и сразу понял, что это будет именно название моей выставки. А я искал именно название это. Тут как раз само вот... Ви знаєте, я коли передивлялась ваші фотографії, я теж побачила різні фотографії нічного міста Хмельницького. Ви любите блукати нічними вулицями? Да, це моє любиме оказалось, як оказалось впоследствии, потом, значит, там любиме заняття. Любиме почему? Потому что мало людей, то бишь можно сконцентрироваться немножко, потому что не отвлекают ни машины, ни люди. Ну, раз днем, когда фотографируешь, ждешь, когда вот немножечко народ рассеется или как-то так вот как-то упорядочится. Ночью ночной город спит, он совсем другой, и именно вот показать, когда он спит. А знаете, что я подумала? Что мы действительно, мы спим. Вот навіть я, ну, часом, може, колись там, да, повертаєшся десь від гостей якихось, те, що бачиш. А от щоб просто так піти і погуляти вечірнім містом, на жаль, я за собою такого не помічала. Але тепер обов'язково це зроблю. Я вам обіцяю, тому що я це захотіла. Я захотіла побачити те, що побачили ви. Надійшла вже черга до розіграшу цієї фотографії, автором якої є мій сьогоднішній гість Олександр Савенко. Ми поставимо запитання, але запитання буде стосуватися, напевно, все ж таки музики. Ви звернули увагу, коли йшов сюжет, що звучала музика за авторством Олександра Савенка, і так само були його авторські фотографії. Він у нас меломан, пише час від часу музику. І коли було відкриття виставки, то там він також разом зі своїм другом Володимиром та виконував одну музичну композицію. На жаль, всю ми не зможемо показати, але фрагмент покажемо. Тепер увага! Для наших глядачів буде запитання. Як називається композиція, яку придумав Олександр Савенко, яку написав, власне, як автор музики. Невеличка підказка для початку. Ця композиція має назву «Місяця року». Слухаємо, а далі вже будемо чекати на ваші відповіді. Класно. Ми готові віддати вам фотографію Олександра Савенка. Якщо ви нам дасте відповідь на запитання, як називається композиція, яка щойно прозвучала, вона має назву «Місяця року». Телефонуйте, ми чекаємо на ваші дзвінки. А коли почалась ваша меломанія? І чи це якось збігається саме з початком і фотографії також? Ні, звісно, спочатку було в мене, це все-таки в нього був прийомник VF-203 или 2, в общем, я любил слушать
между прочим, далеко не советскую эстраду и не Битлз. Это были молдавские мелодии. Вот у меня молдавская, она веселая, интересная. Я под подушку ложил и мог слушать. Ну, а родом вы же с Хмельницького, так? Так, но просто я вот так вот, значит, в эту музыку вливался. И как-то я приехал к своему товарищу в Раково, однокласснику. И у него, значит, это был август месяца, перед каким-то классом, не помню. Ну, еще, это был год 74-75. И он мне просто-напросто такой бобильник старый был, там отвертка была всунута в клавишу, чтобы она играла. И тогда я услышал, знаем. Ну, и там играл этот самый Beatles Come Together, и тогда я услышал ее, Led Zeppelin, Лестница в небо, и Deep Purple, Child in Time. Вот эти три композиции, все, я понял. Разрывало вашу душу. Я уже молдавский не слушал, я вот уже начал слушать, вот искать вот такое что-то, и вот потом начал искать моменты, где бы эту музыку... Вот. У меня были ребята, которые уже занимались и пластинками, и более серьезно так. И, значит, я потихонечку начал у них брать. Тоді ж це такий був дефіцит. Очень дефіцит. И меломаны считались в таком почете и уважении, что ну, это было все-таки интересно с разных ракурсов. И в то же время на пластинках были фотографии. Вот. То потом уже мне стало интересно все-таки это перефотографировать, ага, чтобы то, быть обладателем. Вот эти обгортки, которые были на платьевках, да? То вы их профотографировали и потом продавали? Ну нет, продать мне не удалось ни одной, так. Для себя фотографировал, ну мог кому-то там подарить. Угу. Вот, у меня тогда еще торговец был никудышный. Вот, и вот так у меня оно, в принципе, заинтересовала фотография. И родители купили уже в 76-77 году фотоаппарат. Ну вот и... Сначала Смена? Музыка все-таки, да. Да? Сначала була все-таки музыка. Запитання про музику. Будь ласка, ми хочемо від вас почути відповідь, яку назву має композиція, яку грав, от буквально ми сюжет бачили, Олександр разом зі своїм другом Володимиром. Це назва місяця року. Але я так бачу, що вам трошечки це заважко. Давайте ми звузимо тему. Дуже хочеться, щоб, власне, сьогодні хтось отримав цю фотографію. Я запитаю таким чином, яку назву має ця композиція, і ця назва відповідає місяцю весни. Будь ласка, телефонуйте, ми чекаємо на ваші відповіді. А ми продовжимо далі. Але в попередній розмові, коли я з вами спілкувалася, я була ну, вражена, і мені було це цікаво, тому що ви назвали себе фарцовщиком і спекулянтом тих часів. Та? Я знаю, що це таке, і люди нашого покоління, вони прекрасно знають. Тоді не було дійсно ну, таких якісних товарів, і от займалися такими справами. І цікава історія була з плакатами, от мені ще дуже сподобалося. Mm-hmm. Раніше ж не було цих плакатів з цими артистами. От, і ви були одним із перших, хто дійсно... От, на простір такий там Одеса, та, от і Хмельницький внесли саме це. Розкажіть, бо я нагадаю, нашим глядачам це буде цікаво. Ну, значить, це вже був більш зрілий возраст, у мене вже це було 85-й год, я вже з армії прийшов. Я познайомився з поляком, який возив там определенні такі всякі товар сюди, значить, покупає здесь. І я от у нього бачив плакатик там в машині, случайно там лежав як-то. Он, я говорю, а есть у тебя еще такое, чтобы не один? Он говорит, есть и много разные. Вот он мне, когда их привез, я долго, недолго думая, взял эти все плакаты и поехал в Одессу. Чем самым и шокировал именно там местную балку. А там количество. Была точка, да? Ну, там, да, цех там такой клуб. Не-не-не, это был клуб, это все было цивильно. В центре, там недалеко от ЖД вокзала, по центральной улице, все красиво у них, там касса. Mm. Вход там, значит, это в кафешке, значит, там список запрещенной музыки туда нельзя было вносить. Ну и там вот такое, значит, приходило очень много людей, приезжало там не только с Одессы, но и такие, как я, вот, кто-то поменял пластинку или продать, или купить, все, угу. что связано с музыкой. Угу. Ну и тут я приезжаю с такими двумя руками, с плакатами, они все были удивлены, в общем, я там начал уже менять... То бишь, три плаката на одну пластинку. На платьевку. Я уже не менял не за деньги, а вот меня менял на пластинки. Им это было очень тоже выгодно. Вот, им было интересно, и тем более такое разнообразие всех этих плакатов. В общем, я тогда уехал с Одессы, ну, очень довольный.
Ну і приїхав, привіз в город іменно хорошу свіжу музику. Давайте повернемося до фотографії все ж таки. Знаю, що серед фотографій, звичайно, у вас є і ваша улюблена фотографія. Одна з улюблених, можна так сказати. От ми її зараз бачимо на екрані. Чим вона для вас особлива? Вона цікава тим, що, во-первых, там є сонце. Сонце – це все-таки это радостный момент каждого человека. Мы все после зимы ждем солнышко, согреться, и она тут светлая. И вот тут, значит, именно удачно вот мне понравилось. Солнце осветило людей, которые пришли. Это, значит, Green Fest, и они пришли отдохнуть, то бишь, как бы отдохнуть все вместе. Ну, каждый по кучками. Вот солнце очень красиво это все осветило. Такое какое-то сияние, правда, да, на вот именно фотографии. Вот в сонячних лучах. Глядачі мої любі, дорогі, ми працюємо в прямому ефірі програми «Під абажуром». Назвіть один з трьох місяців весни і точно щось вгадаєте відносно назви композиції, яка звучала у нашій програмі і належить авторству Олександра Савенка, який сьогодні присутній у мене у студії. Будь ласка, ми чекаємо ваші дзвінки, не думайте дуже довго, бо програма завершується. Ми повертаємося до фотографій, і зараз хотілося б показати ще один сюжет. В нього війшли дійсно різні фотографії, не тільки про наше місто, і гадаю, що наші глядачі отримають таку ще більш повну картину, власне, от про вас як фотографа. Дивимося. Ваші фотографії такі пластичні, і там є, не дивлячись на те, що це стоп-кадр, там продовжується дихання, там є життя, і це просто зачаровує. От що потрібно для того, щоб отримати класний знімок? Ну, ми можемо перераховувати там талант, знання, хороша техніка, а далі вже ви продовжуєте. Ну, далі це, звісно, безусловно, вміти бачити кадр. Умение увидеть, даже вообразить себе эту картинку у себя в голове, как она уже на фотографии смотрится. Потому что глаза у нас видят, ну, много чего, а нам все не надо, допустим. И вот буквально вот воображение иметь такое, чтобы оно действительно вот было интересно. Потому что если этого нет, то кадр, ну, так будет, просто кадр вот щелкнул там чем-то там. Мне еще здається, что, коли ти бачиш щось таке неймовірне, що ти хочеш, ну, це може бути миттєвість, так? Ти її побачив, ти хочеш зафіксувати, і в тебе одразу метелики в животі починають бігати. Щось таке внутрішнє, от, що дійсно ти хапаєшся за фотоапарат, якщо він з тобою, і ти швидко фотографуєш цього. Ну, от так. Я хотів би навіть сказати, у мене є така пісня, багато знають, є тільки міг між прошлим і будущим. Именно он а я сделал по-своему немножечко, перефразировал и добавил, чисто как фотограф, есть только миг между прошлым и будущим, вот, а между ними именно он называется фотография. Миг – это ж фотография. Ну, зупинити цю хвилинку, зупинити цю секундочку, мілісекундочку. Ви знаєте, серед ваших фотографій, тих, що я бачила, у мене також є улюблена фотографія. Я хочу, щоб зараз її побачили наші глядачі. Це там, де дівчинка з книжкою сидить. Ну, я переконана, що кожна фотографія має свою історію, так? От. Але
В цій фотографії не має бути якась особлива історія. Це ж не позування, це те, що ви помітили. Да, безусловно, это я зашел в это кафе, что-то купить вкусненькое, сладенькое, это львівські пляцки. Вот, оно мне нравилось как-то. На Хмельницькому. Да, угу. И вот я захожу в это кафе, что-то хотел купить. И что меня повернуло, заставило повернуться вокруг, посмотреть назад. Я когда повернулся, я увидел девочку, которая держит книжку в руках. А это очень редкость большая, чтобы дети в руках держали книгу. Это обычно сейчас же гаджеты, телефоны. И я буквально, я понял, что чуть дальше сидит папа ее, этой девочки. Я говорю, можно сфотографировать? Он дает добро, я говорю, только тихо, не зовите ее, потому что если сейчас позовете, она закроет книжку и побежит к папе. Угу. Все так вот именно получилось, как я хотел, и я сделал пару кадров, получил наслаждение. Ну, это такая фотография фестивальная, конкурсная, я бы сказала. Вы ее не показывали на подобных заходах? Ну, она была на Хмельницкий крес-объектив, вот осенью был. Она там была, да, но тогда были напечатаны фотографии, не я печатал. Вот. И она была в небольшом формате, и она где-то там среди всех работ, так, может быть, и не было так заметно. Uh-huh. Вот. А я ее сейчас напечатал, она в хорошем формате большом, так что было возможность рассмотреть. Да, она очень интересна, там есть своя история. Ну, вона дійсно, вона вражає. У нас 3 хвилини до кінця, якщо ви не скажете мені, як називається композиція, яка звучала в нашій програмі, це «Місяць весни». Ну, телефонуйте, бо залишу собі. А ми продовжимо нашу розмову. Ви людина, яка однозначно живете в соціумі. І вас хвилюють питання, які хвилюють і багатьох. От випадково на початку розмови ми вже сидячи в студії, і мені Олександр от вилив свій біль, що його на сьогодні хвилює. Я хочу, щоб він це також озвучив. Это по поводу... Да, відносно курців, дівчат. А, ну да, я вот хожу, фотографирую город, и мне очень часто попадается, вот, очень много негатива попадается, так как грязные участки вообще там в городе, вот, просто захламленные территории, и в то же время очень часто попадаются курящие женщины. Мужчины то, что курят, это понятно, они... Хоча и це не зрозуміло. Не, ну, не попадаются на глаза так, чтобы как... Угу. А это прямо вот идешь, куда не идешь, офис, магазин, и выходит женщина, курит, а рядом же идут дети, маленькие, которые еще вообще, они на нее смотрят вот так. Я считаю, это неправильно. А дітки, вони як ці, мавпонята, вони копіюють. Жінки, а дівчатка? Так вот ходят 12-летние, 14-летние девочки, ходят в открытую по улице, ходят и курят. Я этого не могу понять. Общество у нас молчит, взрослые как-то так игнорируют. Я не понимаю. А вы не игноруете, вы с ними говорите? Пытаюсь, конечно, там аккуратно подойти к этому вопросу, потому что есть некоторые реагируют вообще агрессивно. К ней подходишь с юмором, а она начинает немножко агрессивно отвечать тебе. Ну, думаешь, ладно. Угу. Как бы это ее дело. Как у нас очень много любят говорить, это право выбора каждого человека. Я считаю, это неправильно. Так и ж це право, якщо це дитина. Это неправильно. Це не те право, про яке дійсно говориться, як право людини. Ну, це я був маленьким, я не видел, щоб тети стояли курили. Ну і взагалі от Олександр поділився зі мною, що його вражає, що на 1 вересня виходиш пофотографувати та ці перший дзвоник. Да, школяриків пофотографувати. І тут смотриш, іду я, і на лавочці сидять діти, курять електронну сигарету. Ну я просто підходжу і спрашиваю, ти її де взяв? Мама купила или папа купил? І от я не розумію родителей, які ну, не перевіряють. В своє время мені отец очень хорошо именно дал понять, что курить это плохо, когда я и сильно там пробовал, как все малолетки, пробовал там покурить. Ну, знакомая ситуация. И пришел домой, и запах от меня идет, и угу. Батя вот так меня услышал и пригрозил прямо так. Если еще раз услышу, я, боже, все, нет, это не мое, нет. И вот так вот оно не пошло, и как-то я считаю, это счастье, когда человек не курит, это просто светлая голова, и это вообще другое. Люди не понимают и не хотят этого понимать. Я вам дуже дякую за участь в такую вечірню розмову і про творчість, і соціальні якісь теми.
ми з вами сьогодні спробували про це принаймні поговорити. Я дуже хочу, знаєте, щоб минув час, там, я не знаю, 100 років, 200, 300, і хтось, переглядаючи ваші фотографії, побачить наше рідне, дороге місто Хмельницький вашими очима. Це обов'язково буде. Обов'язково, я теж це вірю. Дякую вам. І дякую нашим глядачам. Фотографії я забираю собі. Не знаю, чи тішитись мені з того. Ну, тішусь, звичайно. Але шкода, що ви не телефонували. Сподіваюсь, наступний раз буде краще. Але хочу вам сказати, знаєте, в житті, як і фотографії, от на чому ти сфокусуєшся, те ти і побачиш. До побачення.